що значить в українських реаліях, акцент роблю, в українських реаліях боротися з олігархами? Це означає, що хтось хоче бути одним олігархом, а всіх під себе підм'яти. Приблизно так. Ну, тобто, справжньої боротьби з олігархами, я думаю, ми не вбачаємо. Якщо попередній президент намагався бути, ну, скажімо, єдиним одним олігархом, ну, так само було при Януковичі, то сьогодні, ну, я не зрозуміла, в чому поки що полягає ця боротьба. В тому, що якісь там санкції накладають начебто, ну, поки що ж українська влада не наклала, тільки американська. Тобто, якщо мова йде про те, що Сполучені Штати розчищають певне поле для своїх глобальних корпорацій, наприклад, ми бачимо санкції проти Коломойського, мова йде про Фірташа, про Ахметова, для чого це робиться? Ми ж прекрасно розуміємо, це робиться не для нас з вами, там і громадян. Тому що і глобальні корпорації, тобто їм потрібні правила гри, і нам потрібні правила гри. Але їм вони потрібні для того, щоб, наприклад, на якихось прозорих, якщо буде, як сьогодні казали, це Мотор Січ, повернута державну власність, далі вона буде виставлена на якийсь аукціон. Якщо він пройде, умовно кажучи, прозоро, то просто у якоїсь американської умовної компанії, да, більше буде коштів, щоб його купити. Якщо це буде, ну, у них більше просто грошей. Тому ми маємо розуміти, що, в принципі, боротьба з олігархами – це добре, але за цим теж стоять певні економічні інтереси. І що тут в цій боротьбі чужого з хижаком буде для наших платників податків, звичайних громадян України? Ну,